хто почне? Шановні юні друзі, я керівник секції ідеології та океанології Київської МАН. І хотів би вам представити свого, вихованця, товариша в хорошому сенсі слова, з яким ми, я йому допомагав робити роботу по річці Либідь. І це було дуже цікаво, для мене було цікаво, мабуть, більше цікаво для Богдана, а я був його науковим керівником. Я вважаю, що Богдан молодець. Він став переможцем третього етапу в минулому році. Я думаю, що в нього ще великі плани. А зараз, Богдан, розкажи, як ти до цього дійшов. Доброго дня, шановні манівці, учні, вчителі, батьки і наукові керівники. Хочу подякувати вам за ці нагороди. Хочу подякувати вам за допомогу в деяких, так мовити, досліджень. І нам потрібно краще придивлятися до навколишнього середовища. Майже всім відомо те, що недавно річка була жовтого кольору, прямо як оця папка. І причини майже ніхто не знає. Але кожен із вас може зробити таке саме дослідження і дізнатися таку причину або якусь проблему. Я хочу доповнити, як тільки Богдан дізнався про цю жовту блибідь, він кинув усе і побіг туди. І мені писав, що вже там трошки краще, Тобто він не залишив і не залишить цю либідь. Я думаю, буде її спостерігати і вивчати і надалі, що є дуже добре. Дякую за увагу.